Перший капітальний ремонт за 100 років. У Сурсько-Литовському реконструювали найстаріший корпус школи. Будівельники термомодернізували фасад, замінили комунікації і оновили класи. Про осучаснення навчального закладу – далі в сюжеті. Нове життя старому приміщенню. За більш ніж вікову історію Сурсько-Литовська школа не бачила жодного капремонту. Проходили лише косметичні. Будівлю звели ще у 1912-му, тож все потребувало заміни. Системи каналізації, водопостачання. В жахливому стані була покрівля і стеля. Як не намагалися ремонтувати стелю, подекуди вона просто обвалювалася під час уроків, розповідає директорка закладу. Передбачала заміну повністю стелі, підлоги. І, звичайно, в нас були стіни, які руйнувалися. Зараз вони укріплені, освітлені, пофарбовані, нове опалення, якого не вистачало. Приміщення оновили як зовні, так і всередині. Будівельники відремонтували стіни, зробили нові системи опалення та освітлення. А ще облаштували санвузли, яких взагалі не було в цьому корпусі. Окремий для дітей з інвалідністю. Ми дуже-дуже раді ці події. В Сурсько-Литовському це одна школа, і раніше, коли була реконструкція, ремонт, діти навчались дві зміни, це було дуже важко і для вчителів, і для дітей. Туалети красиві, дуже велике пространство в школі, можна бігати, можна рисувати в класі, у нас нові полочки. И много чего интересного. У нас игровая комната. Это очень весело и классно. Також підрядники відремонтували перехід, який з'єднує старий корпус з новим, привели до ладу класи на першому та другому поверхах. Кожен зробили в яскравих кольорах. А ще у школі облаштували медіатеку та ресурсну кімнату. З'явилися нові та зручні меблі. Зводяться з нуля або капітально ремонтуються дитячі садочки та школи. Саме це основна наша задача – робити сучасним і зручним освітній простір на території всього нашого регіону. Зараз у Сурсько-Литовській школі навчаються 350 дітей. Цьогоріч набрали і два класи першачків. Яна Стриж, Open News, телеканал «Відкритий».